вітаю всіх, хто дивиться і слухає цю дискусію, а тим, хто не дивиться і не слухає, передайте, щоб дивилися і слухали обов'язково. Тому що зібралися люди, яким є що сказати на тему заявлену, а це культура та суспільство в режимі очікування, підсумки 2020 року. Є їм що сказати, якраз тому, що вони не очікують. Втім, крапки розставимо дещо пізніше. Ця дискусія відбувається у межах фестивалю «Кримський інжир» у партнерстві з дискусійним пен-клубом. І мене звати Андрій Кулаков, я модератор, котрий ставитиме іноді, як буде здаватися, зовсім не за темою запитання. Але перше, і при відповідях на нього я представлю учасників, таке бліц-опитування, на яке прошу відповісти в межах 30 секунд кожну і кожного. Режим очікування – це така собі пауза. Так от, коли режим очікування закінчиться, ми просто відтиснемо паузу і почнемо з того місця, на якому зупинилися. Ми почнемо з початку того номера, на якому у нас виникла пауза. Чи ми прокрутимо закінчення цього номера і почнемо з наступного? Олена Стяжкіна, історикиня, письменниця. Дякую за можливість бути першим. Я думаю, що насправді ми не почнемо спочатку і не завершимо, і не з того самого місця. Насправді ми в цьому режимі набули дві стратегії. Ми, мабуть, що зафіксували збитки і зрозуміли, в чому наш ресурс. Отже, коли ця кнопка буде віджата назад, то я думаю, що це буде трохи інше життя. Дуже дякую. Ахтем Сейтаблаєв, актор, режисер і директор Кримського дому. Я б, напевно, сказав, що всі ці три складові, про які ви сказали, вони мають місце, тому що в деяких галузях очевидно, що потрібно буде починати все майже спочатку. Ну, наприклад, кінотеатральна галузь, кіногалузь в першу чергу. Ось в деяких галузях ще зберігається той, скажімо, потенціал, да, який дозволить віджати паузу і продовжити. А в деяких галузях, скажімо так, ми почнемо якраз з того місця, на якому закінчили. Ігор Козловський, релігієзнавець, історик і колишній в'язень Кремля. Ну, для мене і суспільство, і культура – це живий організм. Живий організм не можна поставити на паузу. Я так бачу. І для мене ми загальмували процес, безумовно, але ж організм живий, він шукає, як вийти з хвороби, також може хворіти, безумовно. І на ковід також. Але все ж таки він живий, і він має свій імунітет. І я думаю, що перед нами, в майбутньому, ми відкриємо щось абсолютно нове, використовуючи якраз цей період нашого гальмування. Дякую за відповіді. Я скажу, що для мене насправді українська культура і мистецтво давним-давно перебувають у режимі очікування. І це одна із ознак, які насправді нинішню ситуацію роблять для нас звичною. І всі ці розмови про те, що ковід, коронавірус, карантин дуже багато чого змінили, мені видаються приблизно тим самим, що виникає, коли ми кажемо, з'явилися фейкові новини, з ними неможливо боротися, це нове явище. Насправді це просто нова назва того, що існувало споконвіків. Ну, це моя така думка. І думаю, що зараз учасниці і учасники отримують принаймні по 8 хвилин для того, щоб висловити свої найпотужніші тези відносно теми нашої дискусії. За хвилину до того, як закінчуватиметься термін, я нагадуватиму про це. А потім відбудеться обговорення між вами, ну і я цілком можливо поставлю деякі запитання на поточнення. Я пропоную, щоб почав цього разу Ігор Козловський. Будь ласка. Культура – це гіперособистість, яка має свій характер,
має свої реакції на виклики, нашого буденного життя, має багато виборів. Ну, перший вибір, зрозуміло, це саме суспільство. Саме суспільство з його неврозами, з його реакціями, з його страхами, знову ж таки, з проблемами, які багатовимірні, але ж люди почали так чи інакше, рефлексуючи на ці виклики сьогодення, вони дають той самий матеріал, який в майбутньому культура, вже висока культура буде використовувати, письменники, театрали, кіно, тому що це матеріал. Матеріал, як людина драматично переживала ті чи інші проблеми свого життя. Ті, хто був здоровий, ті, хто хворів, ті, хто вмирав, це вже трагедія. Комічні моменти, безумовно, це матеріал. І з ним вже зараз треба працювати, накопичувати і працювати. З іншого боку, ми розуміємо, що так, має виклики, які є, вони також насамперед стосуються індустрії культури. Тих моментів, які пов'язані з життям високої культури. І от я тільки приїхав з Полтави на запрошення Полтавської асоціації бізнесу. Вони запрошують якраз в період коронавірусу, вирішили запрошувати українських інтелектуалів, щоб вони виступали не тільки перед бізнесменами і ставили сенсове питання, стосовно, яка повинна бути позиція еліти, бізнес-еліти в тому числі, стосовно культури. І також дали можливість зустрічатися з викладачами, з бібліотекарями, з людьми, які живуть от безпосередньо спілкуючись з цією спільнотою, з громадою, з своїми близькими. І ви знаєте, дуже чудові враження. Чому? Ну, бізнес, і це серйозні бізнесмени, вони беруть на себе відповідальність. Я вже бачу в цьому такі цікаві моменти і хороші ознаки того, що ми будемо здоровими, ми вийдемо з цієї кризи, тому що потребує дійсно допомога не тільки від держави, ми довго будемо очікувати, вона ж рухається, ну, я б сказав так, значно повільніше, ніж спільнота взагалі, ніж громадянське суспільство. Вони, як активна частина громадянського суспільства, вирішили взяти на себе. Вони, ну, і не тільки історична спадщина, культурна спадщина, зрозуміло, треба наводити лад там в це ж одна з ключових таких місцевостей, де виникала українська культура, українська мова від Котляревського там до Петлюри, до Квітка Знов'яненка, там Полпана Смирне, це ж все ж це середовище. І з іншого боку, вони думають, як підтримати театр. Як підтримати бібліотеки? Вони вкладають гроші свої, да. Це не просто, деякі це роблять навіть не афішуючи. І це добре. Це той самий момент, на який я покладаю певні надії. І зрозуміло, що є проблеми, знову ж таки, спілкування з місцевою владою, яка не бачить важливої такої важливого внеску культури взагалі і в економіку також, і в зміну свідомості, і формування національної ідентичності, і в широкому розумінні як української політичної нації. І я також бачу, що ми все ж таки народ, який має досвід виходу з кризових ситуацій. Криза – це виклик. Криза – це, в перекладі з грецької, суд. Ми виносимо себе на суд, ми задаємо, нам суд задає питання, які тут є, і ми шукаємо відповіді. Відповідь, вона потребує відповідальності і далі відповідності. Відповідності або дотожності, або ідентичності. Тобто, хто ти, ким ти себе усвідомлюєш,
І ці питання, сенсові питання, безумовно, вони все частіше і частіше звучать на різних майданчиках, де я зустрічаюся з людьми абсолютно з різних прошарків населення. І для мене це якраз є ті кроки, які вкрай необхідні для того, щоб ми мали ту перспективу. Ми повинні її бачити. Ми повинні бачити не тільки сьогодення, так? А ми повинні дивитися з губрі, мати ту візію, яка дозволяє нам рухатись. Вже зараз повинні бути не просто плани, сценарії, а вже кроки. Кроки для того, щоб рухатися і виходити з стану цього процесу, який не загальмував. Загальмував з багатьох причин, і не тільки, зрозуміло, як ви правильно говорите, не тільки з коронавірусу тут, да, це може певна пасивність і нерозуміння політичних кіл, там, органів влади, які дивляться на культуру, як взагалі на всю гуманітаристику, як на щось таке, ну, зайве або похідне, або яке може взагалі не враховуватись. А ми ж розуміємо, що будь-яка зріла держава, вона такі проблеми ставить в центрі. Тому що саме культура, вона формує людину, яка буде нести відповідальність і за економіку, і за політику. Саме вона. Ми ж повинні розуміти, що це як кора головного мозку, неокортекс. Якщо ми будемо так чи інакше не працювати над неокортексом, це буде лоботомія. Да. Все, ви розумієте, да? Тоді починаються всі маніпуляції. Тоді людина взагалі не спроможна рефлексувати, а буде діяти виключно рефлекторно, її можна ввести в одна хвилина, пане. І культура – це, я б сказав, вакцинація. Вакцинація для того, щоб наш імунітет під час гібридної війни, під час взагалі інформаційних цих інформаційної глобалізації, так чи інакше створювати національний організм, щоб він був здоровим. Дуже дякую, Ігор Козловський. І є ще 40 секунд вашого часу, не вичерпано. Дякую, по-перше, за близькість до теми, по-друге, за те, що я нарешті дізнався, що означає слово «криза» в своєму оригіналі, я правда не знав. От. А цей суд, хто нам ставить запитання? Це суд присяжних, чи це, може, трійка, трибунал, чи ж хто це? Не згадуйте про трійку, тому що мене судила саме трійка. Ну, да. Не секрет, що я тому і згадав. Да. І це час. Це час. Час, який ставить, можливо, навіть вічні питання. Час, який знаходиться, і час, який поцілований вічністю. Тому що ми йдемо в цьому просторі, ми обмежені цим часом. І з іншого боку, це внутрішній суд. Суд нашої совісті. Дякую. Олена Стяжкіна, будь ласка, ваші 8 хвилин. І мені, зокрема, хотілося б почути в тому числі відгук на тезу Ігоря Козловського про високу культуру. Я спробую. Але, може, в мене не вийде, бо я хочу прагматично. І моя перша ідея щодо прагматичного культури і суспільства в режимі очікування, то питання моє таке. Власне, хто очікує чого? І тут виходить, що направду, ми як люди, ми як носії культури, хоч високої, хоч невисокої, ми як українці, ми очікуємо різного. І мені здається, що подивитись на ці очікування, в режимі очікування, було дуже корисно. Зрештою, Крим очікує на воду. Так? І це видається такою потужною метафорою, в тому числі політичною. Бо живою водою для Криму є Україна. І якщо є визнання того, що води не вистачає, то наступним кроком через режим очікування буде розуміння того, що це не вистачає Україні. І можливо це станеться не через
душу, як би всім нам хотілося. Але хто ми, щоб судити? Можливо, це станеться через жагу вбити. І це непогано. А чого очікує окупована Донеччина і Луганщина? Набагато простіше все. Окупована Донеччина і Луганщина вже не йде брати Рейк'явик. Давно. Звільняти Львів. Так? А в 2019-му, коли ще було можна, КМІС провів дослідження людей, які перетинають лінію контролю. І 60% тих, хто її перетинає, сказали, що вони є громадянами України. Ця цифра абсолютно корелює з тією, що була в 2014 році. Просто тепер вона прозвучала. Просто тому, що ніхто не йде брати Рейк'явик, і тому, що голод, і тому, що біда і несвобода, і тому, що комендантська година, і пенсії все ж на Україні, нехай так, не через душу. Але 60% вважають себе громадянами України, і це вже сказане. Отже, в цьому режимі очікування ми можемо побачити не тільки склянку, яка є напівпорожньою. Ми можемо побачити, що вона є напівповною чи майже повною. Але над цим, звісно, треба працювати. Режим очікування перетворив нас самих в національні платформи примирення, деокупації, реінтеграції. І це стало очевидним. Просто це треба проговорити, сказати. Коли ці контакти були більш можливими, люди частіше їздили, то завжди була така спокуса зробити на тому гроші. Провести круглий стіл, запросити політиків, які покрасуються, підуть собі і да й все. А тепер, коли такої можливості немає, то мій телефон і ваш телефон, і може і ваш, є тою платформою, через котру ми повідомляємо новини, через котру ми заспокоюємо тих, хто там, через котру ми обіцяємо людям, що ми повернемось обов'язково. І що характерно, оскільки ця можливість рухатись, це знерухомлення стало наскрізним, то якщо минулого року я говорила так з 3-4 своїми найближчими людьми, то сьогодні я кажу, розмовляю з 10. І ця платформа нарощується. Просто їх треба побачити. Побачити нас, як носіїв ідеї деокупації, реінтеграції, примирення. І саме цей режим ковіду, як не дивно, режим пандемії, зробив нас відповідальними за те, що ми можемо бути тими людьми і тією державою, за яку ми колись хотіли вийти заміж. Так? От. Наступна моя ідея полягає щодо поки що теж не про високу культуру, вона полягає в тому, що чого очікує Україна, яка трошки призабула про війну, чого очікує виборець, який бачить телевізор, але не бачить своєї власної непутєвості, неорганізованості, несвідомості. Чого власне, хоче Україна нового року, мабуть, майбутнього, в котрому всі будуть здорові, чи це погані ідеї, ні, абсолютно хороші. І тут прекрасний пан Леонід Фінберг, який навчив мене поганому, який завжди говорить, ану припиніть казати, що в нас все погано. З нашими алярмістськими настроями все зрозуміло, але де наша перемога? Але вони є все абсолютно очевидними. Скажімо, наша культура в режимі очікування стала творити найкращі і чи не найперші переклади книжок, які виходять в Європі і в Америці. Видавництво «Човен» цього року, наприклад, вийшла раніше, ніж, я так розумію, в Європі книжка Тімоті Снайдера «Наша недуга». Український переклад виходить одним з найперших. Ми можемо читати світ рідною мовою. У нас є фільм «Кіборги». Мені не варто було його дивитись, мені було рано. Але я його подивилась, і з першої хвилини я перестала дихати, і в тому місці, де у мене кіборги, я не дихаю сьогодні. Ми можемо подивитись на кіно, яке буде в кризі, але від чого воно відштовхується? Воно відштовхується тепер від того, що воно є. Що воно є, ті кіборги, що є лінійка,
кіно, з яким ти припиняєш дихати. В нас є система солідарності, якщо фіксувати перемоги. В нас є Ліся Літвінова, яка працює Міністерством охорони здоров'я. І коли ця пандемія почалась, а люди стали втрачати можливість дихати, то вона стала тим, хто дав людям можливість дихати. Але не вона одна, а ми всі разом, ті, хто тепер давали гроші, хто скільки може, на кисневі концентратори. Така Леся є в Києві, така Наталка є у Львові, і така Іра є у Харкові, і такий Дмитро є у Маріуполі. Це з одного боку дуже погано, коли люди перебирають на себе функції держави. Але з іншого боку, власне, ці люди і створюють державу, і зрештою вони стануть інституціями, які, мабуть, що замінять, тому що реформувати одна це хвилина. Дуже важко. Отже, до високої культури я таки не добралася. Можна ви почули з мене наступне питання? Так. Але повертаючись до того, про що я сказала, зафіксувати збитки. Ми маємо зафіксувати збитки, і головний збиток наш, ми рухались, але не швидко. Але, мабуть, швидше ми не могли. І це треба про себе знати. Ми йшли вперед. Перемог було повно. І, мабуть, що швидкість була правильна. Десь сталася пауза, але напрямок залишився. І от, зрештою, для мене це є в наступному уряді, який буде після, я б могла очолити Міністерство паніки і істерики. Я готова, якщо треба. В кадровий резерв, будь ласка. Пані Олено, вам потрібний буде вправний держсекретар або держсекретар. Я думаю, що тому що у вас є відчуття, але немає знання механізмів. От така фігура якраз так. Дуже так важлива. От я просто для того, щоб пояснити, що для мене це абсолютно не характерний спіч. Я краще генерую паніку. Я краще генерую історії про травми, правда. Тому я і хочу очолити це міністерство. Я навіть боюся, я впадаю в паніку, коли чую, що ви ще краще генеруєте паніку. Так. Це має бути якась паніка в квадраті. Але насправді це спіч для мене та не характерний, але я б хотіла, щоб ми розуміли, що культура і суспільство в режимі очікування це не тільки про втрати, а очевидно і про перемогу. Дякую. От воно є заперечення в тому, що ви кажете, бо ви і почали власне з очікування в режимі очікування, пов'язавши це з високою культурою, потім з'явилася жива вода. Все образно дуже, а потім цілком конкретика, і 60% громадян, і от тепер телефон є платформою, з якою і так далі. Насправді, отут є певна суперечність, тому що ви одразу наводите приклад, що він раніше був платформою. Так. Відбулася просто кількісна зміна. Критична і крім того, я прошу вибачити, ми не бачили його, ми не фіксували себе як платформу. Угу. Тобто ми постійно віддавали це назовні. Хтось має це зробити. В цьому... Хтось – це найпоширеніше українське прізвище. Правильно. Хтось має але, зробити. Але в цій ситуації вийшло, що того хтось вже немає, невідомо скільки його не буде, і це означає, що я – платформа. Дякую, пані Олено. Зараз у нас Ахтем Сеїтаблаєв. І, зокрема, все ж таки, от я висунув тезу, що пауза почалася давним-давно. Від пані Олени ми почули, що насправді паузи нема. Свій варіант або потужна підтримка однієї з цих тез? Ну, я, по-перше, хочу подякувати пану Ігорю за той, ну, пробачте, за таку банальність, промінь надії, коли пан Ігор розповів про зустріч в Полтаві з свідомими бізнесменами або з свідомими бізнес-колами, да, яке самотужки на власний розсуд підтримує культурні інституції, тому що я, на жаль, не так багато стикаюсь з таким фактом, але якщо він є, це дуже добре, тому що це якраз такий, як на мене, амбівалентний процес, коли культура у свій час, да, допомагає усвідомити себе частиною цієї культури, частиною цього соціуму, частиною цієї громади, держави, да, а потім повертати в якості підтримки культури те, що, ну, вона допомогла тобі зрозуміти. Ну, з одного боку, скажу банально таку річ, да, що
Так, я також підтримую тезу про те, що культура – це саме той інструментарій, який допомагає зрозуміти себе, своє місце в житті, власне, свою ідентифікацію, да, і побачити майбутнє, в тому числі, і з точки зору економіки. Тому що не є великим секретом, що в креативній індустрії, ну, по різним оцінкам, да, від 3 до 5 приблизно відсотків складає в нас в Україні внутрішнього валового продукту. І той, який продукують, власне, да, інструментарій, культурні, кіно, театри, живопис, ну і так далі, і так далі, і так далі. Да, але і супутні якісь професії, і залучає доволі багато людей, даючи їм можливість працювати і, власне, мати можливість годувати свої родини. Я також підтримую і це почуття надії на те, що ми самі себе, завдячуючи в лапках, звісно, ковіду, іноді починаємо, ну, скажімо так, призначати платформу, тому що іншого виходу немає просто. І один із таких от прикладів, да, я мав нагоду і честь приймати участь в одній з театральних вистав, але не досить звичних з точки зору уявлення про театр, да, яке у нас всі було спочатку там, з часів Арістотеля і майже до сьогодення, зум-театр. Коли так само відбувається вистава, але актори знаходяться в різних кутках не тільки країни, але й знову земною кулею, да, там, наприклад, в Варшаві, один в Нью-Йорку, режисер там, за містом, ну і так далі, і так далі, і так далі. Так, є небезпека того, що може не бути інтернету. Але саме явище, да, от зум-театру, і це вже і не кіно, і ще не кіно, скажімо так, і вже не театр, да, і саме, як на мене, ну така, таке для мене особисто було відкриття, що коли ми розмовляємо ось так, через Zoom граємо в театр, кожен глядач, у кожного глядача виникає відчуття, що вся дія, всі персонажі звертаються конкретно до нього. І це неймовірне враження. Це поєднання того, що з одного боку ти дивишся театр, тому що єдиний простір, єдиний час, єдине місце дії, да? Але засобами кіно. Тобто саме актор, да, виходить на крупний план, або на загальний. І це відбувається онлайн. Кіно взагалі-то змонтовано. А ти бачиш, нібито і кіно, і театр, да, таке поєднання. Тому насправді це телебачення, де монтаж відбувається під час етеру. Так, так. І це неймовірне відчуття, так, ще це недосконалий інструментарій. Так, ще багато працювати в цьому напрямку, але, як на мене, це один із тих багатьох прикладів, да, коли людина, в цьому випадку Влад Троїцький, його чудова команда, да, які знаходять нові форми для того, щоб не залишити ані свого глядача, ані самих себе без цього спілкування. Звичайно, річ, як на мене, ну, я думаю, що колеги погодяться, що офлайн спілкування майже неможливо замінити. Да? Ми настільки за ці сторіччя звикли до от такого безпосереднього спілкування, що це, звісно, зараз приймається як, ну, такий деякий симулятор, скажімо так. Да? Але, виходячи з того, в якої ситуації ми зараз всі знаходимося, це певний вихід. Мене особисто дуже турбує, ну, якщо можливо так сказати, тема довіри. Довіри в широкому сенсі цього слова і серед суспільства. Між суспільством і державою, або представниками держави, і, власне, довіри до самого себе. Наскільки ти здатен, наскільки ти сам в себе віриш, в те, що ти це зможеш зробити, тим більш, коли умови існування на території своєї професії, да, вони ускладнились. Знімаєш кіно, окей, якщо держава навіть дає гроші, да, кому його показувати? Тому що кінотеатральний прокат, ну, в такому жахливому стані, саме тому, що є ковід. Да. Не знімати кіно, це є ознакою того, що один із потужних інструментарів для проговорювання самих себе, ти втрачаєш, тому що нікому показувати. Платформи, так, це може бути вихідом.
Державна політика, так, це може бути вихідом, але, на жаль, ми бачимо, що саме хедлайнерами, да, створення оцих і нових сенсів, і збереження спілкування один з одним, в тому числі завдячуючи кіно, люди знаходять самі. І в цьому сенсі, от я платформа, я хочу, я довіряю собі, да, я довіряю тому, що навіть самі прості мої думки, не мої особисто, кожна людина, мої думки, мої сподівання, мої мрії, моє бачення врешті-решт, або мій інструментарій, завдячуючи кому, чому я можу виходити на люди, ділитися з ними, почути фідбек якийсь і спільно знаходити якісь рішення тих або інших проблем. І якщо таких осередків, завдячуючи колу бізнесу, в якому довіра є, ну, можливо, одним із таких фундаментальних речей, да? В тому, в творчості, в економіці, врешті-решт, якщо ми побудуємо такі багато, ну, скажімо, ну, не можу знайти іншого слова, але, скажімо, осередки, довіри, які будуть існувати в одному місті Полтаві, скажімо, да, або Івано-Франківську, які будуть гуртуватися навколо бізнес-еліт цього міста, там, в іншому випадку, навколо культурних еліт. І якщо ці магнити, скажімо так, да, які будуть продукувати от, сенс, високоекономічну потужність, саме довіри, що зробити якісь, ну, скажімо, зіграти, пробачте за сленг, з лохом, да, і один раз його отримати якийсь кишет, це не стратегічна політика. Стратегією є довіра в суспільстві один до одного, до себе, врешті-решт до держави і держави до своїх громадян. І саме культура є тим потужним інструментарієм, який може продукувати, да, оцю цінність довіри. Що якщо є довіра в суспільстві, тоді може бути і економіка потужна, тоді може бути і сама ідентифікація безперечною, що ти розумієш, де твоя земля і де твоє небо. І саме довіра є, ну, можливо, тим інструментарієм, який допомагає тобі, власне, дихати на повні груді навіть під час пандемії. Дякую, Ахтеме. Мені насправді дуже припало до душі просто моментально. Це визначення осередок довіри. Я уявив, як там осередок, Ахтем про це сказав. І між них налагоджується співпраця і взаємодія знизу, і воно росте. Та оце Волонече Ігор Козловський хоче, да, продовжити. Ви знаєте, ну, це... і зараз по 5 хвилин встановлюємо. Так, так. Да. Це якраз про це й говорить Френсіс Фукуяма, коли розмірковує над такою важливою темою, як національна ідентичність. Він і говорить, що довіра — це стрижень. Це стрижень, системний стрижень. Ми створюємо ту різноманітну системне життя, яка дозволяє нам не просто патерналістки очікувати щось від влади, да? А саме тут, серед людей, саме спільноті, саме в цій солідарності заради спільного нашого блага, яка є наша земля з її багатствами, і довіра — це якраз і той самий вихід на відповідальність кожного з нас. Ми ж довіряємо, все починається з мене, конкретної людини. І от, знову ж таки, стосовно бізнесменів, я там, читаючи один курс лекцій з історії релігії, мені запросили, знову ж таки, бізнесмени запросили, представники бізнесу. Я читаю в культурному просторі, який побудував бізнесмен, у нього авто, своє підприємство, але ж він вклався і побудував величезний простір культурний, називаємо «між вухами». Да. І я зайшов останній раз в одну кімнату і побачив, ну, знайому людину, а на стінах сучасних наших художників, наших митців полотна. Я запитую, що це? А вона каже, ну, ви знаєте, у нас є мрія. У нас є мрія створити в Україні потужний музей сучасного мистецтва. І ми почали збирати. Тобто це бізнесмени, вони вкладають гроші, вони десь шукають цих відомих наших художників, збирають. А далі?
Ну, ми так чи інакше не маємося лобіювати там нашу ідею через органи влади. Такої особливої надії немає. І у нас є план Б побудувати такий музей. Можливо, ми знесемо оцю стоянку там, де є автостоянка автівки, да? І побудувати там музей. Тобто люди беруть відповідальність. Вони шукають не тільки там, ви знаєте, як в 90-ті роки там бізнесмени займалися виключно своїм бізнесом. Зараз вони починають так чи інакше дивитися, вони хочуть тут жити. Вони хочуть, щоб це люди, які будуть приїжджати, там їх партнери з-за кордону, дивилися на той же Київ, на Франківськ, на Львів, на Полтаву, на як вау, на простір, якому хочеться жити. Хочеться відпочивати, хочеться насолоджуватися. І от це говорить про те, що у них зростає така відповідальність, вони об'єднуються. От мені подарували, знову ж таки, недавно грубезний такий том, який видали з архівних джерел в Петербурзі, знайшли літопис Самуїла Величка. Фантастично такий, да, її я беру як витвір мистецтва, да, і це є внесок, їх внесок, вони були спонсорами цього видання, да, це їх внесок, знову ж таки, і в історичну спадщину, і в майбутнє, тому що ми ж розуміємо, що наша історія, наша пам'ять не край необхідна для того, щоб ми були відповідальними громадянами. І тоді дійсно у нас буде той самий простір діалогу. А це він надзвичайно важливий. Культура діалогу – це також культура. І у нас, на жаль, вона ще не на високому рівні. У нас дуже багато, особливо серед політичного суспільства, краще говорити, ніж чути. А от я постійно підкреслюю, що українською ми слухаємо і повинні чути, не слушати, а саме чути, тобто відчувати тотально, всім єством відчувати. Тобто це означає, що я відчуваю, чую цю людину або проблеми цієї людини тотально. А для цього я повинен піднімати саме культуру діалогу, інтелектуальну культуру, культуру мови, культуру невербальну, культуру спілкування. Це надзвичайно важливо. І зразки такої культури якраз дає і кіно, і театр. Люди, я знаю, люди можуть сотні кілометрів проїхати, щоб подивитися ту чи іншу виставу. Я знаю таких людей. Вони потребують якраз певної атмосфери. Так, безумовно, буде розвиватися і нова індустрія, і Zoom, театр. Але ж що нам дає цей період, коли ми ізольовані були? Людина все ж таки тотальна істота, їй треба бачити зморшки, бачити руки, торкатися, а як? І це красиво. Зморшки. Це красиво. Це але красиво. Ж можна уявляти. Ні. От ви у своїх вступних тезах вели мову про обрій, до якого йдемо так. Або йдуть. Але обрій – це межа уявна. Ні, і, до речі, до нього діти, його діти неможливо. Ніколи не можуть. Оце і добре. Оце і добре, що ми повинні постійно рухатися. Аж засвітився Ігор Козловський про це. Олена Стяжкіна, будь ласка, ваш коментар, зокрема, із питання, яким ми уявляємо обрій і наскільки реалістично іти до нього, знаючи, що його ніколи не досягнеш. Ну, математика війни, вона така, зрештою, зараз, так? Ми приїжджаємо до Краматорська, я постійно вирішую це. Цю задачу. Від Донецька до Краматорська 100 кілометрів. Донецька 100, ну, людина рухається приблизно 5 годин кілометр. Скільки часу потребує Олена, щоб дістатися з Краматорська до Донецька? От. І щось не вирішується в математичний цей спосіб. Так. Я б хотіла сказати, от ще про що. Довіра, так, да, це така потужна ідея. І нещодавно була панель, де дуже добре сказав Володимир Єрмоленко, він
каже, що воно треба відділяти довіру від віри. Бо часто віра нас дуже підводить. І розвиваючи оцю думку, я собі так намалювала, коли почалась Майдан, а потім війна, то десь був такий мем «Любов – це дієслово». І потім я стала думати, що нам треба, зараз філологи нас проклянуть, але про це треба подумати, бо довіра – це теж дієслово. І культура – це дієслово. Тому що процес. Так? Тому що, і якщо це не дієслово, то це порожнє. Як любов. Так? То це нічого. Це просто так. Тоді іменник. Так. А якщо ми говоримо про почути, так, то всі ці слова є діями. Вони мають бути діями. І тоді мережа, і тоді держава, і тоді культура, і тоді воно працює. І ми знову, так, бачите, я не очолю паніку істерику. Я знову в Міністерстві оптимізму. І тоді я розумію, що от ми не втрачаємо тоді. Якщо ми розуміємо, що є що, якщо ми розуміємо, що довіра – це дія, навіть Мауглі це розумів, так? Але тоталітаризм трошки нас задушив, так? Бо недовіра була найкращою стратегією виживання. Навчитись довіряти дуже важко і можна тільки через дію. Так. Культура дуже важка, висока культура – це щось таке незрозуміле, але якщо точно довіряти, що Віласкес не буде тебе бити, і він хоче просто показати тебе трохи небо, так? Тут теж діє, і ми маємо тут теж виграти. Ну, як на мене, то насправді і довіра, і любов, і все решта – це займенники. Тому що так, тому що без людини, і без того, як вона це для себе визначає, довіра – це я, довіра – це ти, довіра – це той самий хтось, та тому, але… Ну, добре, добре. Ахтем Світоблаєв, я бачив, що ти навіть записав щось. Мені надзвичайно просто сподобалося це визначення любові і довіри як дієслова. Просто фантастично. Я себе спіймав на думці, що буквально позавчора, тут прямо в цьому залі, розбираючи зі своїми студентами, часткою студентів першого акторського курсу, їх нариси там на майбутні етюди, ми якраз і досліджували, які інструментарії задля того, та, коли у тебе немає вербального можливості, ну, навмисно таке завдання, у тебе немає жодної можливості казати жодного слова. Але все те, що буде відбуватися на сцені, повинно бути зрозуміло. Ну і переважною більшістю ті твори образотворчого мистецтва, які вони взяли в прикладі для того, щоб їх оживити, ну, оживлення картини, скажімо так, завдання. І ми стикнулися з тим, що якщо немає слів, ну так потрібна дія. Твій персонаж потрібен щось зробити для того, щоб інший персонаж, який знаходиться з тобою в безпосередньому, скажімо так, контакти та спілкування, щоб він зрозумів, що ти від нього хочеш, або що ти йому пропонуєш, або чого ти від нього так. І з одного боку це дуже нібито так просто, а з іншого боку ти починаєш сам на собі. Ну, окрім того, що я для себе відкрив власний велосипед, що я нібито там, ну, формально, да, юридично є майстром курсу, і нібито там чомусь там навчає. А насправді я сам навчаюсь, тому що вони набагато сміливіше за мене, і коли вони приносять картину Магрита і кажуть, що вони зараз це будуть ставити, ой, я їм кажу, пробачте, як це можливо поставити? А яку саме? Пам'ятаєте, на жаль, не запам'ятаю, не скажу зараз назву, але там центральною частиною композиції є будівля така, ага, а навколо неї однакові, ага, чоловіки. Пам'ятаю. Да. І коли ця історія потім викристалізовується в історію того, що серед цих однакових людей з'являється не така, і як протест, і як намагання показати інший світ, іншу форму існування, і потім, як цей світ починає перетворювати от цю несхожість на абсолютно тотальну, тоталітарну схожість, да, такий homo sapiens,
Homo Sovieticus, скажімо так, або, ну, там, в перевтиленні у Магрита, ну, скажімо, однаковість, да, однаковість, однаковість, однаковість. Мене, я дуже радію з того, що взагалі ці питання їх цікавлять. Коли людині 18 років, я пам'ятаю просто себе, мене ці питання взагалі не турбували. Можливо, просто не усвідомлював. Так, можливо, так. І це любов, визначення любові і довіри як дієслова, як на мене, це фантастично просто. Мені є на чому ґрунтуватися. І зараз я доволі багато бачу того, що відбувається, ну, в першу чергу, серед людей, яким не байдуже, які самі собі платформа і роблять це для того, щоб було цікаво таким самим людям. Вони шукають таких людей, вони один одного знаходять. І навіть якщо їх не так багато, да, от ця можливість, завдячуючи телефону, комп'ютеру, знаходити тих, хто дивиться з тобою в одному напрямку, ну, пробачте, гуртуватися, це, як на мене, надбання. Тому що ми вже майже не можемо один одного, ну, скажімо так, не знайти, тому що є інструментарій. Ми його відчули, ми його маємо в своїх руках. Що якщо навіть немає можливості офлайн-спілкування, да, або проговорення того, що тебе турбує, є от такий інструментарій. Не ідеальний, але все ж таки є. Я не знаю, як буде завтра. Я не знаю, де закінчується той обрій, і, напевно, що ніколи не знаю. Але от особисто для себе, тим, що обрій не закінчиться, і що там буде схід сонця, для мене є діти. І тому багато зараз програм, які ми намагаємося втілити, і навіть без допомоги держави, тут на території Кримського дому, це насамперед діти. Тому що, ну, пробачте, мої колеги, переконати в чомусь дорослу людину дуже важко. А ось спробувати домовитись з молодою, з маленькою людиною про те, що Веласкес – це чудово, що Леонардо да Вінчі – це вау, що тут в Україні є і ландшафт, і митці, і письменники, і кіно, і взагалі від тебе саме залежить, чи стане цей обрій, ну, сходом сонця, як на мене, ну, все ж таки трохи легше. І тому от свій обрій, який не закінчиться, я бачу насамперед в спілкуванні і, пробачте, ну, в спільному навчанні, да, в спільній дії, да, коли любов і довіра є дієслово саме з дітьми. Дякую. Коли Ахтем сказав «відкриваю власний велосипед», я спершу подумав, що у нього був якийсь велосипед, та, і тепер він на нього сів і відкриває власний велосипед. І таке з нами іноді трапляється. І пані Олена трохи про це мову повела, коли сказали, що от був телефон, а тепер вона його краще, умовно кажучи, ефективніше та по-іншому використовує. І ми говорили про те, що на дещо ми почали дивитися по-новому. Та, власне, і сам Ахтем Сеїтамлаєв дуже цікаво сказав, що йому, мовляв, 18 років таке не спадало на думку. Я думаю, насправді, просто інший був контекст. Так, та? Так, не так, той доступ, так. Не до того доступ. Наші звички були сформовані не на те. Ну, для мене, до речі, от як я приклад, мене вразив нещодавно. Мене при підготовці однієї телевізійної програми змусили відповісти на 10 стереотипних запитань, в тому числі, а яку книжку ти б взяв з собою на безлюдний острів? От, і я сказав, пригоди Робінзона Кукурузо, тобто Сарда Нестайка. І як ви думаєте, воно вийшло в телепрограмі? Звичайно ж, буцімто я взяв би туди пригоди Робінзона Крузо. Це про стереотипи, це про незнання і про припущення, що інша людина може в очевидних випадках помилятися. У мене до вас запитання, ми переходимо вже до закінчення нашої дискусії, вірніше, до закінчення того, чим почнеться наша наступна дискусія. Так? Скажіть, будь ласка, особисто вас, і тут ми почнемо з Ахтема. За цей період
котрий ми от визначили в назві дискусії в режимі очікування. За режим очікування, окрім тих прикладів, які ви вже навели, що вас в культурному і в суспільному вимірі вразило найбільше? Буквально по одному прикладу. Але можна пояснити, чому. Мене вразила в першу чергу. Мені легше про це говорити, тому що я сам працюю на цій території. Здатність людей, культури в різноманітних жанрів перетворювати кризу на можливість. Наприклад, зараз ми разом з українськими акторами ставимо Лесю Українку, лісову пісню, без жодного кримсько-татарського складу акторському, кримсько-татарською мовою. Коли вони вперше відкрили текст, сказали, ти серйозно? А ви пишете кирилицею чи латиницею? Кирилицею. Кирилицею. Він вже написаний переклад був зроблений багато років тому, його Сенкандим, він, на жаль, немає серед живих. Ось, хтось пише сценарій, хтось придумує такі інструментарії, як зум-театр. Дякувати Всевишньому і законодавчі ініціативи, фільми не забороняють знімати. Фільми знімаються. Так ось, сама здатність людей, культури в різноманітних жанрах, все ж таки перетворювати кризу в можливості, мене вразило, тому що я сам по собі думав, що якщо мене не будуть підтримувати з усіх боків і нести як кришталь, то я обов'язково зламаюся. Зараз бачу, що ні. В деяких випадках якраз представники креативних індустрій, філософської думки, громадські діячі набагато міцніше, аніж, побачите, каркас держави. Просто колосальний приклад, я вражений. Це ваша ідея, чи вона звідкись виникла? Лесі Українки? Так. Моя. Ну, оплески. Дякую. Ігор Козловський. Для мене також було важливо спостерігати, як історики, ми всі спостерігаємо за процеси, як за історичним процесом. Мені постійно задають, як ви переживали свою травму, ви переживаєте. Я практично повторюю ці слова, я травму перетворюю в досвід. От я не спостерігаю, це також травма, це події там з цією так званою паузою. Це травма для суспільства. Були у когось там надії, сподівання, плани, там поїздки, все було зруйновано. Це травма. Кожна людина переживає, яка у неї є межа. Але що я бачу, що дуже багато людей перетворюють і на досвід, і відкривають щось нове. І така життєздатність нашого суспільства, нашої культури, це взагалі притаманна і історична нам. Ми виживали, ми жили, ми сподівалися, у нас були надії, і ми, наскільки це було можливо, їх втілювали. Характерна особливість української культури в широкому розумінні – це відкритість. Відкритість і сенсам, і впливам, і ідеям також. І для мене однією з таких головних завдань постійно, де ж тільки я зустрічаюся з людьми, я так сканую, чую її там біль, і якщо я бачу, що її свідомість окупована, для мене головним є деокупація цієї свідомості. Для того, щоб відбулася ця деокупація, потрібно вносити такі моменти, які повинні спочатку зруйнувати її такі стереотипні уявлення про своє життя, про сучасне, про майбутнє, про минуле. Тобто ми ж живемо в таких рамках, які ми вибудовуємо для себе, для того, щоб розуміти, як ми думаємо цей світ. Цей світ ми повинні постійно відкривати, знову ж таки, процес. Це процес відкриття. Ми кожного, для мене дивування – це мій стан мого життя. Я постійно дивуюся, мені цікаве. І я абсолютно згоден, що з дітьми, з молоддю працювати краще і важливіше, можливо. Не забуваючи, знову ж таки, з деокупації свідомості тих, хто вже її має, але ж це важко.
А діти це наші важливі такі промінці надії, все які спрямоване на майбутнє. І знову ж таки, ще один такий момент. Ми дійсно от зараз знаходимося там в такому постійному спілкуванні з тими, хто на окупованій території. Ти їх підтримуєш, да? Ти задаєш питання, ти не намагаєшся там так чи інакше образити. Ні. Тобто для тебе важливо цей місточок зберігати. Зберігати, тому що з цим місточком підуть люди, піде молодь. І я мрійник, я все одно так чи інакше романтик, ми тут всі такі, да? Ми саме на нас і тримається, можливо, цей світ. Без зайвої скрутності. Да, без зайвої скрутності, це правда. І от коли ми говоримо в майбутньому, що нам треба робити, нам треба в цей культурний простір повертати Крим, повертати кримсько-татарську культуру. Я б за те, щоб взагалі викладати кримсько-татарську мову і історію культури в усіх школах, навіть якщо там немає представників кримсько-татарського етносу. Тому що це наша Україна, це наша Україна, це наша спільна історія, наше спільне майбутнє. Я впевнений в цьому. Знову ж таки, якщо говорити про Донбас, також повертати в культурний простір. Там безліч таких особливостей, які є складовими загальноукраїнської культури. Вже хрестоматійна сосюра, або люди співають, дивлюся на небо та думку гадаю, не знаючи, що це написав представник там Донбасу, да, той же Петренко. І це важливі моменти, які ми повинні усвідомлювати і розуміти, що наша природа нашої культури, в широкому розумінні української культури, вона досить пластична, вона відкрита і вона спрямована на життя, а не на смерть. І це важливо. Дякую, пане Ігоре. Олена, будь ласка. Мене вразили дорослі люди. І вони почали мене вражати ще з початком війни і невтомно вражають до сьогодні. Вони мене вражають тим, що вони підтверджують мою головну тезу, що дорослішання не має зворотнього шляху. І якщо людина подорослішала, то вона може йти тільки з тягарем дорослості чи відповідальністю дорослості. І це означає в перспективі, що подорослішати може кожний, кожна, і з тим подорослішати може Україна. Я нічого не маю проти дітей. Я вважаю, що діти, ну, це основа основ, але діти мають стати дорослими, а не залишитися патерналістськими, синдромом вивченої безпорадності, не готовими відповідати за себе. Ну, оце все, оці підстаркуваті діти, це біда. І я не хочу зараз про розчарування, я хочу про диво дорослих людей. Вікторія Меліна пропонувала, коли тему певну, вона теж чітко дуже сказала, давайте, може, це буде тримати периметр. Оці дорослі люди тримають периметр. Фронт стоїть, тримають периметр, і тепер завдання його розширити, да? Ну, щоб він був широким. І друга історія, і це теж диво, що дорослих людей виявилось дуже багато не в бізнесі, хоча в бізнесі, звісно, там дорослі люди, але іноді вони все ще плачуть за своїм велосипедом, якого в них не було в дитинстві. Знаєте, та вже майбутнє є, а от та червона шапка, яку сусіда носила, у нього немає, і він буде страждати все життя, не виріс. Та? А от в культурі, яка ніби голодна, ніби бідна, ніби ну, не обласкана така, а з'ясувала, що там дорослих людей, які тримають периметр. Ого! І оце моє диво цього року в тому числі. Колеги, я маю зізнатися, що поміж речей, які мене найбільше вразили, це те, що ви у неділю прийшли сюди і взяли участь у цій дискусії. Це справді видатні люди. Діячка і діячі, ну, всеукраїнського масштабу, як мінімум. І оскільки у нас там є друга частина дискусії в назві, та називається «Підсумки 2020 року»,
стисло, будь ласка, буквально там хвилина-півтори. І пані Олена, і пан Ігор, і пан Ахтам, у цій галузі, та, культура і суспільство, можливо, у взаємовідносинах культури і суспільства, там, де вони обіймають одне одного, змішуються і так далі, і так далі. Підсумки 2020 року, і цього разу почне Олена Стяжкіна. У мене короткий підсумок. Головний підсумок року для мене, для культури, це оцінка швидкості і розуміння того, що іноді швидкість не є настільки важливою, наскільки важливим є напрям. І мені видається, що головним підсумком цього пандемічного, в тому числі в політичному сенсі, року є той факт, що напрям вірний. Дуже дякую. Ахтем Сеїтемлаєв. Знаєте, позавчора мене, коли я прочитав перед зустрічю з одним професійним філософом, афоризм Гераклита, я дуже прошу вас, якщо що, ви мене виправите, якщо я неправильно його згадаю, що смерть – це життя, а коли ми спимо, ми бачимо тільки сон. Я жахнувся цьому вислову, думаю, як це так, як це? Допоки не почув пояснення того, що саме смерть або кінцевість чого-небудь означає його цінність, визначає його цінність. Спілкування або, не знаю, якийсь твір, да, який робиться тут і зараз. Тобто кінцевість або можливість побачити обрій визначає цінність твого життя, твого напрямку, твої ініціативи, твоєї довіри. Висновок, який я для себе зробив, такий, що, на жаль, в будь-який час може статися те, на що ти не зможеш, з чим ти не зможеш або перемогти, або захистити себе і, що найжахливіше, своїх рідних і близьких. І тому цінувати те, що в тебе є, і намагатися розширювати от цей цінностний ряд. І якщо у тебе є хоча б маленький інструментарій для того, щоб ділитися ним і таким чином самому збагачуватися в своїй вірі і в своєму емоційному становищі, скажімо так, для того, щоб продовжувати жити, що це необхідність. Це вже не блаж, це просто необхідність. Дякую. І Ігор Козловський. Ну, я, мабуть, продовжу те, що сказав пан Ахтем, це дійсно цінність життя. Цінність життя, цінність цієї миттєвості. Життя крихке. І ми повинні це розуміти, і ми стали це відчувати. Відчувати, втрачаючи знайомих, близьких, якось швидко. І цінність цієї миттєвості полягає в тому, що це ж наше життя, воно як ця шкіра шагренова, да? Вона скорочується, і ми повинні наповнювати її змістовним чимось, так? Тобто сенсовими речами. Я знаю, що багато людей прочитало значно більше книжок в усамітненні. Я знаю, це така особливість людини, вона шукає той самий інформаційний момент. Я коли там в камерах одиночних сидів, я прочитав, мабуть, найбільше книжок там за попередній період, там за 5 років, тому що це задовольняє твою справу, твою жагу по спілкуванню, а не вистачає спілкування. Ми відчуваємо сенсорний голод. І це якраз момент важливий усвідомити, що людина – це істота соціальна, істота, яка потребує і тихого слова, і торкання до нашого серця. Це важливі моменти, моменти спілкування як моменти нашого життя. Ціна цього виросла. Як по-різному, вони говорили, по суті, про те саме. Жива вода у Олени Стяжкіної, задоволення справи у Ігоря Козловського, відкриття власного велосипеду у Ахтема Сеїтемлаєва. І
Якщо, скажімо, вести мову про підбиття підсумків 2020 року, що є складовою назви нашої дискусії, то я скажу рано, ще кілька днів залишилося. І з того, про що говорили ці люди, і з того, що роблять ці люди, ну, мені, наприклад, зрозуміло, що щодня може виникнути дещо таке цінне, що воно ні, не перекреслить, а підкреслить важливість того, що було зроблено впродовж інших 360 чи скільки там днів цього року. Так що про підсумки 2020-го будемо насправді говорити ще довго-довго після того, як він закінчиться. А ніхто, може, вголос цього не сказав, а може і сказав. Іноді я захоплююся просто тим, як вони говорили, хоча стежив за тим, що вони говорили. Культура та суспільство в режимі очікування. Та нема ніякого режиму очікування, насправді. Вигідно декому говорити, що він є, для того, щоб виправдати власну бездіяльність. А тим, хто готовий іти і очолювати міністерство, навіть якщо це міністерство пані, але ж потім чомусь закортіло піти в міністерство оптимізму. Оце не очікування, це дія. Дякую всім, хто дивився, тому що те, що ви дивилися і слухали, це теж дія. На це потрібний був час, на це потрібна була увага. І повторюю, якщо ви ще не встигли передати іншим, щоб дивилися і слухали, то скажіть їм, є запис, можна подивитися. Ну і обов'язково нагадайте їм, що ця дискусія відбувалась у межах фестивалю «Кримський інжир» і в партнерстві із дискусійним пен-клубом.